Вірш «Хлопець з очима кольору неба» я присвятив всім молодим героям, які віддали своє життя за нашу батьківщину у війні на сході України. Хлопець з очима кольору неба в полі донбаському лежить. Руки розкинув, мов тягне до себе чисту небесну блакить. Вітер ворушить коротке волосся, руться снаряди кругом. Сумно схилилась налите колосся над молодим юнаком. Очі відкриті, і погляд дитячий, мов зупинився на мить. Ліг відпочити у полі неначе, сном непробудним вже спить. Впав під сталевим дощем серед поля, друзів закривши грудьми. Вмерти в бою йому випала доля з іншими разом дітьми. Хлопець з очима кольору неба дивиться у височі. Скільки таких положити ще треба? Скільки полине їх в синь?